Отже, між Донецькою та Луганською так званими народними республіками вирішили провести змагання, танковий біатлон вони це назвали. І, на жаль, танковий біатлон закінчився смертю 9-річної дівчинки. Ми трохи намагалися все-таки зібрати докупи, що відбулося. Отже, танкові змагання за попереднім планом повинні були проходити з 24 по 26 вересня. Команди збирались змагатися в швидкості проходження певної відстані з різними перешкодами. Змагання були відкритими, тож на захід могли прийти місцеві мешканці. Організатори надали автобуси, щоб підвезти охочих. Люди приходили з дітьми, їм дозволяли залазити на броньовану техніку та тримати зброю, автомати та гранати. Цитую, ми хочемо, щоб діти, спостерігаючи техніку, не боялись військових. Це цитата з Agency France Press Руслана Звенигородського, командира одного з танкових підрозділів бойовиків. Приблизно о 14:40 на полігоні стався вибух, загинула 9-річна дівчинка, її 7-річний брат отримав поранення. Його відвезли до лікарні в місто Шахтарськ, це окупована територія. Лікарі оцінюють зараз його стан як важкий. І сьогодні дитину вже перевели в іншу лікарню. Вибух відбувся поруч з відділом з акумулятором бронетехніки. Про це заявив спікер самопроголошеного Міністерства оборони так званої ДНР Едуард Басурін. Ну і наш невеликий матеріал, відеоматеріал про те, як відбувався цей танковий біатлон, маємо сказати, що не зупинений був після оцієї трагедії цей захід, такий видовищний захід. Что, сел? Да. А батарейка уже стала. Не зря я приехал. Тут. Thank you.